Із запитанням, хто сьогодні населяє Кумирню, ми звернулися до телевізійників. І, мабуть, марно. Аудиторія складна. Люди обізнані, від інформаційного голоду не потерпають. Навпаки, готові попостувати, бо постійно переїдають. Зіркові подробиці іноді рубом у горлі стають. А надто політичні чвари і свари. Їм легше сказати, хто дратує. Політики. Ющенка, Тимошенка и т.д. и т.п., которые всем уже надоели. Они просто разрывают мою жизнь, поэтому мне о них неинтересно читать. Понятно. Совершенно. Честно говоря, всегда интересно читать вот даже о наших украинских политиках. Ну, прочитала бы, честно. Хоть это уже кажется, что надоело, и уже все говорят, ну сколько можно о них писать, но все равно бы, наверное, прочитала. Хотела поцелувати вас, але не буду, щоб ніде інфекція, не дай Боже. Ось так політичне панство і панянство. Навіть новинарі вже стомилися порпатися у ваших подробицях. Хто ви збираєтесь повинен відповідати за це? Просто уроди. Приваблюють вони, здається, тільки наймолодших із свіжим оком і слухом. Але молодість – вада, яка швидко проходить, тож пильнуйте момент зміни поколінь. І взагалі популізм від популярності набагато далі, ніж опера від оперети. Народну любов треба заслужити, дізнатися, що людині до смаку, і сумлінно культивувати потрібні місця. На обложці должен бути зображений чоловік з великими сиськами. Желательно женского пола. И ты купишь этот журнал? Ну, мне будет интересно, я хотя бы он привлечет мое внимание. Футболисты, кто-нибудь из таких серьезных футболистов, ну, желательно, конечно украинский. Ну, наверное, кто-то из спортсменов, Кличко. Пирс Броснан, в первую очередь. Аль Пачино. Может, это был бы Максим Калиниченко, может, это был бы Андрей Русал, может, был бы это Владимир Гаменюк. Лично меня бы это заинтересовало, чтобы узнать вот позицию этих людей относительно того, что сегодня происходит с командой. Девушка какая-нибудь, наверное, красивая. Якщо є в світі щось стабільне і незмінне, так це чоловічі смаки. Цицьки, стрілянина і спорт. Якщо почуєте інший набір, про всяк випадок відійдіть подалі. Раптом то переодягнений інспектор із поліції нравів. От Кармен Електро, це де? Це от мій формат. От таке, все таке. Прикольненько. Або там... Анна Семенович. Тоже хорошо. А от дівчата нині розбещені, як Галя з анекдоту. Козловські та Потапи кажуть, то для малечі. Сучасну українську журналістку на м'якині не проведеш. Попса мені не інтересує. От Кіка Мацуї прочитала би, от щось таке, от да. Да, возможно, каких-то от людях, которые пересмысливать то, что было раньше, вот, ну, в новом современном плане, ну не Настя Каменская, это однозначно. Я люблю, когда на обложках личности, когда это может быть много фамилий, но если этот человек в жизни достиг самостоятельно чего-то, значит, о нем он достоин, чтобы на нем читали, чтобы его смотрели. Я люблю таких людей. Скорее, это актеры какие-то, актрисы, писатели. Карпа интересна. Вот. Роздобудька інтересна. У неї не було Ромео, вона була не зовсім Джульєта. Вона полюбляла читати Сосюру перед сном. Вона полюбляла читати Сосюру перед сном. Дратуються всі по-різному. Та як всі журналісти, однаково уникають прізвищ і тримаються коректної планки. Мовляв, образити художника може кожний, а от судитися з ним потім не кожному по кишені. Втім, коли-неколи, а намуляне прізвище і вискочить з вуст. Ну, це Могилєвська, Лобода. Мене дратують лично. Ну, роздражают какие-то там дешевые, скажем так, новинки, которые там таблоиды, там кто-то где-то как-то чихнул. И это все сразу выносится на первые шпальты этих журналов там и пытаются из этого создать сенсацию. Пэрис Хилтон. Не знаю, почему-то ужасно ее не люблю. Меня вообще очень мало люди раздражают, особенно такие известные, но почему-то Пэрис Хилтон меня как-то выводит из себя. Это в основном такие, вот, которые, ну, на мой взгляд, не очень талантливые, но тем не менее вот,
внимание всеобщее привлекают. Вот эпатажные, возможно, какие-то несколько, но как бы там, где меньше таланта, там чаще всего больше наглости и эпатажа. Вот это мне не нравится. Робимо висновки, а він один і не новий. Скільки голів, стільки думок. Але народжуваність кумирів катастрофічно падає, адже не все викликає лямур, що гламур. А за блискучою лускою скоро людину не розгледіш.